На території Чернівецької області вже протягом останнього місяця кілька спостерігається рівень пожежної небезпеки 5 класу. Обласною державною адміністрацією спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій проводиться ряд заходів для того, щоб не допустити масових пожеж у лісових масивах, не допустити масових пожеж на сільськогосподарських угіддях. І дані заходи є являються ефективними. І протягом останнього місяця і протягом літнього періоду нами не допущено пожеж у лісових масивах. Ми мали загорання сухої трави на придорожній смузі у природному національному парку Вижницькому, але полум'я не розповсюдилося на національний парк Вижницький, і пожежу загорання сухої трави вдалося вчасно ліквідувати. Ті зобов'язання, які ми брали на себе перед урядом про недопущення пожеж у лісових масивах, Чернівецька область добросовісно виконує. Ті всі заходи і ті розпорядження голови обласної державної адміністрації і ті плани, які нами були розроблені, вони ефективно використовуються. Ті заходи являються ефективними. Недопущення лісових пожеж – це являється найбільш таким гострим зараз питанням в Україні. Другий найбільш такий ефективний, на наш погляд, це те, що ми не допустили пожеж на під час збирання урожаю. Нами з вини агропромислових формувань допущено лише дві пожежі. Нами вживаються такі відповідні заходи, щоб не допустити пожежі саме на сільськогосподарських угіддях. Ці дві рядові пожежі, які відбулися на території Чернівецької області, вони являються малозначними, збитки не є такі великі, тому робота в тому напрямку так само являється, ми вважаємо, що є ефективним. Але наразі не треба зупинятися, тому що ми ще знаємо, що нас ще жде ще цілий вересень, який буде такий самий спекотний, як ми очікуємо, і необхідно вживати подальшому заходів для того, щоб не допустити пожеж саме під час збирання урожаю. У нас існує розпорядження про заборону спалювання сухої трави, тому що ми бачимо, до яких наслідків воно приводить. Прошу громадян обачливо ставитися до даного питання, тому що має місце смерть громадянина на території Чернівецької області. Закликаю вас уважніше відноситися до правил пожежної безпеки. Якщо проводити спалювання сухої трави, тоді здійснювати це якомога в контрольованих місцях. Не допускати розповсюдження вогню на відкриту територію, тим більше не спалювати суху траву на відкритих ділянках, а тим більше, якщо поряд є сільськогосподарські культури, які ще на корню, це все приводить до складних наслідків, до великих збитків. І тому ті заходи, які ми вжили, вони будуть достатні, але якщо громадяни будуть свідомо відноситися до цього питання, це ще плюс буде до того, що ми не допустимо значних масштабних пожеж на території Чернівецької області.